Подібні виставки не є новиною у світі. Відомо, що за ґратами часто перебувають люди, які мають неприхований мистецький хист. Впродовж 5 років митці та просто небайдужі нашого краю працювали із засудженими у Городищі, а також вихованцями Дубенської виправної колонії. Усе це наразі вилилось у ряд експозицій. Одна з них 17 грудня буде перетворена у аукціон, гроші від якої підуть на оплату психологічної допомоги, придбання художніх матеріалів для них та проведення тематичних занять. Арт-директор галереї розповідає, ці роботи особливі, їх слід побачити кожному. Це, очевидно, можна якісь психологічні трактати писати, чому люди малюють природу. Значить, основні теми – це завжди природа, це релігія, Бог, портрети рідних, близьких. Ну, це, в принципі, так, і філософські. Прикрасив тематичну виставку своїм репортажем наш місцевий фотохудожник Олександр Майструк. Розповідає, хотів передати своїми світлинами ту атмосферу і ті думки, які проходять через цих людей. Те, що побачив на власні очі під час відвідин подібних місць. Мені хотілося показати сам оцей процес творення зсередини. Хоча б трішки привідкрити оцю от занавісу такої втаємниченості і того, що там відбувається. От, саме в творчому плані. А творчість має таку от здатність, вона міняє людину зсередини, і висновок дуже такий простий і короткий, тобто ніякі стіни і грати не можуть втримати думки і мрії людини. Зазвичай ці роботи виконуються у не зовсім сприятливих для цього умовах. Засуджені не мають хороших пензлів та фарб. Більшість картин – акварель, виконана на старих простирадлах. Втім, навіть це не зменшує їх цінності та того меседжу, який ці люди посилають у світ. Людмила Савонькіна, Леонід Цепатий, випуск новин.